Ідея стосовно підстилки слушна, але того букетика, що я врешті бачу в руках у Жанни, явно замало. Ми втрьох ліземо вгору до крайки лісу. Йостик має сокирчину. Алік боляче реагує на її вигляд і просить нічого живого не рубати. Він скидає куртку, як у лантух згрібаємо в неї листя. Ділянка для табору незручна, занадто горбкувата. Йостик, як начальник намету, сам вибирає місце зліва від мого. Комусь доведеться спати на перекосі. Збираємо каркас із вуглецевих стержнів. Накидаємо полотнище. Дивуюся, як у Йостика стало сил притягти отакенний сувій полотна. Віка приходить нам на допомогу. Разом із Жанною вони тримають напнутими протилежні кути, в той час як Йостик забиває кілочки. Виходить не намет, а ціла мечеть. Всередині два об'єми – вхідний коридорчик і чотиримісна спальня. Тент кольору вареного жовтка із зеленими вставками. Залазити всередину намету при денному світлі дуже незвично – і коли я кажу про це вголос, всі по черзі починають залазити всередину і голосно дивуватися. У старого нора куди як простіша, типу куреня. Разом натягуємо нескладну накривку на дві алюмінієві трубки, і куток готовий. Алік має клейонку, на випадок дощу можна кинути поверх. Алік глибоко втягує запах цирати і мружиться від задоволення. «З теплиці зняв», – пояснює він, – «огірками пахне». Дівчата з Йостиком зникають у своїх хоромах розпаковуватись. Алік теж стелить у себе спальник. Віка нудиться біля вогню, чекає, коли почне підкипати вода. Води повний казанок, каші потрібно зварити на шістьох. «Ну, як тобі?» – питаю змовницьки у Віки і киваю в бік оранжевого намету. Віка водить пальцем біля скроні, хитає головою. Кипить вода, засипаю крупу. Їмо потихеньку, мовчки і вдумливо. Небо розвиднюється достатньо, щоб на душі стало світліше. Те, що робиться над головою, вражає масштабами та величчю. Купчасті хмари, розсунувшись, відкрили просвіт, і крізь нього, мов з тунелю, визирає сонце. Вечір, година сьома, і світло в цій порі описувати марна справа. Спокійне, золоте. Для мене це хвилинка радості в неперервному потоці відчаю. Сліпучо-білі хмари кумулюс-кумулюс-кумулюс масивні, величні. Отвір у небо засмоктує глибиною. Дивлюся на зелень буків, яка у призахідному освітленні стала паливою. У поетичному сум'ятті зітхаю. Як описати, як назвати цей химерний колір? Ані зелений, ані жовтий, ані золотий. Не вловити його, не вловити. «Що, колір?» – пожвавлюється Йостик. «Ти правий, на фотографіях його не видно. Але 3D-графіка і відео таке ловлять, якщо плівка JVC. Це називається volumetric glowing». «Ніхріна собі!» «Це твоя професія?» – питаю про всяк випадок. Йостик киває. Він програміст і веб-дизайнер. Віка нагадує, що варто принести дров до загального вогнища. «Ми ж підемо вниз, правда?» – Йостик каже із задоволенням. «Він тут уперше, йому страшенно все цікаво. Алік теж за. Саме в цю хвилину...»
Нарешті і Жанна прийшла до тями. Вона теж із цікавістю дивиться вниз. Надвечір потеплішало, це робить людей більш відкритими до зовнішнього. Золоте світло приємно лоскоче. Зелені гори стають чорно-золотавими. Знову глипаю на Жанну. Вона як хворий зуб. І торкатися боляче, і перестати не можеш. Жанна переодяглася у чисту футболку і спортивні штани. Крізь футболку манячить цупкий кутастий лівчик. Жанна у шкарпетках і тенісних туфельках. Наївна дівчинка. Звичайно, приємно вдягнутися на вечір потепліше, підсушити ніжки, натягти сухі шкарпетки. Приємно, але ж безглуздо. Зараз ми підемо вниз, і від росистих трав Жаннині капчики за 5 хвилин розклеяться по швах. «Хто ти, Жанночко? Шепни мені, що тебе непокоїть? Може, ти вагітна?» До сутінків залишається менше 2 годин. Чоловіки йдуть по дрова. «Я чув, тут у ніч накупала, можна кого хочеш виграти», – каже Йостик і дивиться на мене. «Почни з Лорни, раджу, вона в тебе закохана». Алік сміється. «Тільки вважай, щоб вона тобі нічого не відкусила. Бачив, які у неї щелепні м'язи розвинуті. Та йдіть ви, я серйозно. Можна когось тут вжик-вжик? Можна, звичайно», – я приховую посмішку. «Там біля вогню будуть голі дівки лежати у віночках на голові. Вибереш собі якусь незаразну, та й підеш до лісу вжикатися». Алік погоджується, старий ловить настрій. «Тільки вважай, – застерігає він, – у лісі накупала за такими, як ти, чорти бігають. Можуть і за дупу цопнути». «І що?» «І півдупи відпаде. Взагалі краще сьогодні про таке не думай, бо скочить тобі чорт у калитку. Не заснеш до ранку. Вся господарка розпухне і посиніє, ще й свербітиме. І так, поки не знайдеш у землі нору зміїну і не зілліш у неї сім'я». «Всяке буває», – підтакую. «Тільки мені розказували, що то не чорт залазить, а така комашина. Залізе у яєчко і починає там вовтузитись. Дуже неприємний зуд з'являється. Це страшенно вимотує людину. Ти, певне, знаєш, про що я?» «Та ну», – каже Йостик, – «ти гониш». «Гонить», – погоджується Алік, – «бо не комашина то, а справді чорт. Знаєш, як його виганяють? Треба кропивою відшмагати поміж ноги, поки він не вискочить із поганим сім'ям. А сім'я треба з'їсти або наточити в компот дівчині, яка тобі подобається. Краще навіть не в компот, а відразу в горло. От, наприклад, тій же Лорні», – каже Алік, і ми вдвох сміємось. У лісі темніє. З полінами в руках повертаємось до табору. Внизу, на місці загальних зборів, пробують розпалити вогонь. Сонце вже зайшло, небо вияснюється, ознаки хорошої погоди на завтра. Довкола вогню зосереджується пістрява публіка, молоді хлопці і дівчата. Чоловіки та жінки, дехто навіть із грудними дітьми на руках, чиїсь малі діти гасають одне за одним, барабанщики сидять біля холодної скирти гілля і бубнять у тогі барабани. Лине дріб аж до опуклого неба. Кілька хлопців-панків, голих по пояс і блискучих від поту, рачкують біля вогню і тикають у глиб гілляча запаленою газетою. «Горить?» – гадає один, що схилився над спиною товариша. Той, що рачкує, порядно роздратований. «В пизду, блядь, сире, як хуй, блядь. Давай, може, я трохи. Блядь, не кумар, я тебе прошу». Матюкливий панки з поголеними скронями, весь розчервонілий, вилазить з-під гілок. Уявляю собі, як свербить його тіло. На під сідають мушки, на спину налипла труха. Пан клається і тре очі, під гілками надихався диму з газети. На природі матюкатися кайфовіше, ніж у місті. Особливо матюкаються наймолодші, ті неформали, що приїхали на Шипіт уперше. Матюкаються крутіше за старих кочегарів. Це різновид катартичних психотех.
Очі бігають, у напівтемряві з'являються небуденної миловидності хіпасі та неформалочки, що приберегли усю свою вроду для купальської ночі. Неначе пещені плоди, такі стиглі, що, здається, опиняться в руках, варто тільки торкнутися їх долонями, вони сходять теплими росами і соками, ароматними тілесними секретами. Скрізь розливаються прянощі й токи липневого присмерку. Випадкові доторки у темряві, вогонь усе ще не розпалено, чужа шкіра, раптові озвуки за спиною. Біля вогнища юрмиться дедалі більше людей. Нарешті замерехтіла оранжева заграва. Чується тріск гілочок. Вогонь являється народові першим полиском і зриває аплодисменти. Люди збуджені. Стоять, переминаються з ноги на ногу, часто сплетені в обіймах. Сидять хіба одиниці, в тому числі кілька азартних растаманів із лункими бонгами. Панує атмосфера товариськості, надзвичайне піднесення. Кров моя розбурхана гормонами. Збудження приносять дівчата-підлітки, заледве не діти. Може, років 13, гора 15. У розхристаних картатих сорочках, у хустинах, косинках, зі шворками на руках, на шиї, коралі, талісмани, шкіряні аури, пістряві пасочки, вологі очка. Вони тут чи не вперше, їх тут не занадто. Якраз досить, щоби не перетворити містерію на пиятику старшокласників. Але вони освіжають собою натовп. Для них все скрізь нове. Вони реагують на втілення своїх мрій про мир і любов потужними викидами сексуальної енергії. Дівчатка зовсім не ніяковіють, хвацько п'ють вино прямо з горла і напиваються чи не першими. Вони регочуть дурним сміхом і добре, якщо сміються в компанії дівчат. Коли ж бачиш таке сексапільне маля, що п'яно ірже в компанії бородатих парубіїв, мимоволі перечуваєш непристойне. І сам, звісно, прагнеш долучитися до нього безпосереднім чином. З'являється кілька людей з гітарами, і охочі поспівати згуртовуються поближче до музики. Тремтять барабани, растамани енергійно вигукують свої примовки і звуконаслідують макак. З'являється чувак із диджериду. Перші трелі цієї флейти проймають аж до крижів. Хрипкий характерний тембр. До флейтиста долучається одна із гітаристок. Це русява голосиста дівчина, що знає багато російських пісень. Її було чути здаля, аж від нашого постою. Чуваки сейшенять, інтуїтивно ловлять ритми, підбирають акорди. Русявка самовіддано терзає струни, її товсті дреди трясуться, мов антени. Людей стає справді багато, і ще люди підтягуються, вже не сідають на землю, а просто стоять за спинами передостанніх, аби побачити цей великий купальський вогонь, аби послухати цих пісень. Помічаю біля себе знайомих Віку і Аліка. Алік підтримує Віку під руку і зніяковіло посміхається. У своїх окулярах на резинці та зі смиренною посмішкою він уособлює душку дебіла. На Віку ж напала ржачка, сміється, аж згинається навпіл. До того ж не зовсім скоординовано переставляє ногами. Дізнаюся від Аліка, що по дорозі до вогнища Віка затягнула його із собою до знайомих панків, а після того виявилася вже добряче накуреною. Розверзається ватра, тепер це триметрова купина, що плює у нічне небо іскрами-сніжинками, така гаряча, пече в лице навіть здалеку. Хтось зі спини передає каністру з вином, ковтни сам і передай іншому. «Будеш?» – питає мене якийсь патлатий, щойно добряче легнувши з горла. Я беру каністру, роблю ковток тієї бодяги і передаю Війці. Вона п'є, вино тече по підборіддю, заливає сорочку. Віка сміється, витирається. Алік дає салфетку, але Віка відштовхує його і сміється. Вона вже геть п'яна.
Трохи поодалік помічаю Йостика з його дівулями. Лорна сидить посередині, витріщилася на вогонь. Раптом глипає строго на мене, прошиває поглядом до дна душі, і знову на вогонь, як нічого й не було. «Ей, закурити хтось має?» Вона роззирається довкола, але ніхто не звертає на неї уваги. «Мальчик, маєш закурити?» Віка тягнеться до 40-літнього щетинистого мордоворота із самокруткою в зубах. Той, одягнутий у джинсовий комбінезон на голе тіло, на голові в нього атласний циліндр. Мордатий відхиляється назад, і Віка падає просто йому в обійми. «Ну, от і все». «Тепер ти моя», – каже він, і шкіриться крупними зубами. Віка зі звуком «пух» збиває тому з голови циліндр, при цім гигоче аж заходиться. З боку водоспаду до ватри з'являються троє нудистів – два хлопці та дівчина. В руках несуть клумки одягу, а самі, мокрі, певне, лазили вночі купатися. Перед ними народ розступається, звільняючи дорогу поближче до вогню, погрітися. Довгокосій дівчині, вона могла ховатися у своєму волосі, як русалка, на першу ж вимогу дають цигарку та вина. Хтось виявляє бажання сфоткатися з нудистами, а ті радо позують голими дупами до об'єктива. Люди жваво балакають між собою про все на світі. Безліч історій, тьма подій. Мені стає стрьомно, що ніхто не хоче поговорити зі мною, хоча я розумію, що міг би заговорити до когось першим. Але тільки-но я уявляю собі, що почну з кимось говорити, мене скручує корч відрази та притупленого роздратування впереміж із жалем до себе. Чому мені так стрьомно жити в цьому світі, хочеться виплакатися комусь? Інша моя частина, яку я хотів би називати опасним штрихом, дивиться на все це з презирством і холодною ненавистю. Ось вона бере ситуацію під контроль, силою заганяючи жалюгідного гівнюка десь подалі у підсвідомість. Мій погляд повертається до Лорни, котра сидить між цим Йостиком і дурою в тапочках, як і Жанна. У відблисках вогню вони своєю закляклістю нагадують неживі предмети, а обличчя Лорни здається висіченим з граніту. Їхня нерухомість так контрастує з рухливим галасливим натовпом, що на якийсь час все в мені зупиняється, перетворюється на статичне зображення, спроєктоване на колихливу пітьму. Стає тихо, як в усі, їй мені здається, ніби я бачу не трьох людей, а три каменюки в чистому полі. Ел. Найбільший камінь – це Лорна, тому що вона найсильніша. Вона дуже важка. Коли вона входить у чиєсь життя, вона просто як камінь. Неможливо не рахуватися з нею, і дуже важко її носити в собі. Вона завжди думає тільки про себе. Пауза. Лорна, з тобою деколи буває так важко. Ти найнапряжніша людина в моєму світі. Ти завжди хочеш, аби все було по-твоєму. Ти з'явилася на сцені разом із хлопцем і дівчиною. Оця дівчина, показує на невеликий камінь зліва, і цей хлопець, показує на значно більший камінь правильної форми, менше, однак, за камінь Лорни, такий великий, важкий і необроблений. Вони були поруч із тобою, коли ми побачили тебе. Дівчину звуть Жанною, хлопець називає себе Йостиком. Вони думають, що стали твоїми друзями. А насправді вони твої слуги. Ти вважаєш себе королевою, яка може отак просто забавлятися людьми. В. До Лорни.
Чому вона вважає себе королевою? Л. Тому що у неї великий досвід. Вона переконана, що до неї приходив сам диявол. У неї нездоланне відчуття нереальності. Це відчуття лякає її, бо сильніше за неї. В. Лорна, чому тебе тягне до дівчат? Л. З ними вона почуває себе завойовницею. З ними вона почуває силу, владу. Вона хоче все контролювати, стискати, смоктати, душити. Надзвичайно забобонна особа. Боїться містичних знаків, які вбачає скрізь і в усьому. Боїться поганих знамень. Фоновий стан постійного страху. Містичного страху. В. Лорна, що ти відчула, коли вперше побачила цього чоловіка? Показує на камінь Германа. Л. Я його злякалась. Він надто темний і непроникний. Я боюсь таких людей. Боюся людей, яких я не можу читати з обличчя. Герман закритий, напружений, готовий тріснути, вистрілити, змести все. Він як вулкан. Мене не радує, що він приїхав сюди. Нам буде тісно на одній території. Коли він дивиться на мене, мені хочеться сховатися. Тому я захотіла прикритись від його погляду йостиком. Йостик стає між нами. Л. Перекочує камінь йостика між Лорною і тим, хто прихований від себе. Я відьма, і завжди стається так, як хочу я. В. Лорна, чи тепер ти себе почуваєш краще? Л. Так. У такій ситуації я почуваю себе більш впевнено. В. А як реагує на таке переміщення Герман? Л. Пауза. В ньому вона викликає цікавість. Йому здається, що Лорна чимось подібна на нього, і з нею можна поговорити по душах. Його страх також має метафізичний присмак. В. Герман може сформулювати їй свою потребу в спілкуванні? Л. Не почув або не захотів почути запитання. Цікаво. Йостик відчуває, що Лорна боїться. Йостик, сам того не усвідомлюючи, став прикривати Лорну. Глянь, Йостик дуже солідна фігура. Камінь справді великий і рівний. А цей, показує на камінь Германа, підсвідомо відчуває роздратування. Йостик теж окей, але його цікавить Лорна. Цілий вечір він шукає нагоди, щоб підсісти до неї, прозондувати її. Лорна, здається, йому та... Вечір, точніше вже ніч, горить купальське вогнище, 5 метрів заввишки. Всі збуджені, грає музика до каменя Лорни. Лорна, можна я сяду біля тебе? Звісно, сідай. Лорна дивиться на мене знизу до гори, і ми обидвоє знаємо, що це означає для людей, у чиїх душах живуть тварини. Це означає, що я старший у зграї. Все. Лорна більше не може виставляти проти мене свої щити. Вона усміхається мені, підсувається до Йостика, і я сідаю поруч із нею, лицем до вогню. Ми мовчимо і дивимось гуртом у вогнище. Що ж, зараз я можу підбити перші підсумки моєї участі на фесті, і вони мене не радують, настільки не радують, що з того горя я закурюю папіросу, вже 10-ту за нині. Що, і собі хочеш гівно мале? Таке мале без цицьока вже курить. На, бери, я не скупий. Я ще й посміхнутися тобі можу. Хоча насправді я хотів би, щоб зараз мій вигляд говорив про те, як мені на вас усіх насрати. Я знаю, ви зараз зирите на мене,
«Що це за обкурок, думаєте ви, якого хріна робить тут цей урод? Ви всі обговорюєте, як я жадібно припалюю цигарку, як легко я піддаюся цій поганій звичці, як ламається моя воля перед спокусою закурити. Насправді, на мене зараз ніхто не звертає уваги. Мені стає сумно і самотньо. Отож, мої перші підсумки такі. Я розстроєний ситуйованою і тим гавноїцьким фальшиво-миролюбним настроєм, що запанував на фесті суїцидників. Не знаю, може приїде завтра кращий піпл, тому що оці, хто вже є, смакують надто кисло. Вони смакують мені як гівно. Мене прихарює ця пиздувата атмосферка панібратства, яка з'явилася з приїздом Аліка, Йостика і всіх-всіх-всіх. Вони не те, що не викликають інтересу, вони наганяють на мене важку депресивну нудьгу, від якої я на силу втік зі Львова. Все, якщо завтра ніхто новий не приїде, просто піду в гори. Але думка, що я буду сам у горах, мене страшно напрягає, не менш, ніж думка про шипоцьких чорнушників чи алкашів, до яких я повертатися не маю ані найменшого наміру. Як же болісно розуміти, що від себе не втечеш. Хтось із темряви махає мені привітно рукою. Упізнаю монарха та його регіну. Вони з почтом сидять з іншого боку багаття. Я привітно махаю у відповідь. Відтак встаю, надумав дещо спитати у Даяна. Хоча моїй основній частині опасний штрих, прикро це визнавати. Але сопливий гівнюк у глибині душі утішився, що про нього, про мене, про нас згадали. Та що там, я зрадів, мене пам'ятають, мене кличуть до себе. Люди, біжу до вас. Нудисти тим часом лягають гладкими сосисками поближче до вогню, навзаєм обійнявшись. Видно, що у трьох їм найкраще. Десь із боку чую ображений голос з московським акцентом. Ну, от, покрасовались і хватить, пусть одіваються, а то это уж совсем випіндрьош начинається. У відповідь такий вальяжний басок. Да ладно тобі, воробей, пусть люди віддихають, чого ти напрягайся. Коли ватра щойно запалала за вишки з пів метра, стався один прикрий випадок. Якийсь юнак, як потім стверджували добряче на підпитку, вихопився з темряви і в могутньому плигові перелетів через багаття. Всі були вражені його доблестю і охоче плескали. За кілька хвилин він удруге вискочив на світло і, дико волаючи, відірвався від землі. Але невдало. Перечепився нога об ногу перед ватрою і впав обличчям просто в полум'я. Крики, шухер. Тієї ж хвилини двоє кинулися до нього, витягли. Це сколихнуло спокій товариства, викликавши низку спекуляцій, які дуже скоро набрали жартівливого тону, мовляв, п'яний, накурений, нагалопередолений тощо. Знову жили барабани і інші жарти та балачки і поточилися далі. В. Яке тепер ставлення Германа до Лорни? Л. Дружнє. Вона непогана людина, коли не демонструє нічого з себе. В. Як це може вплинути на загальну картину? Перетворення Лорни із істоти залякуючої на приємну. Л. До Германа. Тепер тобі цікава така Лорна? Тепер вона якась така нудна для нього. Просто роздуте его і більш нічого. Скучна людинка зі своїми мізерними фантазіями і страхами.
надуманими причому. Та ні, нормальна дівчина. Проче така, як всі. Почуваюся розочарованим, що вона виявилася такою простою. В. Нерівня. Л. Так, нерівня. Герман уже наважився був торкнутися у собі найглибших глибин, геть потаємних і засекречених. Та й звідки йде вся його чорнота, ося туга. А Лорна, на жаль, тільки здавалася такою багатообіцяючою. В. Вона буде ще якусь роль відігравати? Л. До каменя Германа. Чувак, ти хочеш чогось іще від Лорни? Ні, він уже почув усе. Вона пустишка. Прибираємо. Відкочують камінь Лорни подалі від каменя Германа. Може, з нею ще будуть мати справу інші. Набагато більше його тепер цікавить Жанна. Поглянь, вона геть маленька, мовчить, нічим себе не видає. Вона занадто скута, покинута. В. Сильним напруженням віє від цього каменя. Л. Так, вона відчуває дискомфорт серед цих людей. В. Можеш спробувати доторкнутися до неї, щоб відчути її тілесність, якщо хочеш. Л. Накладає руки на камінь Жанни. Біль над лівим оком. Якийсь хлопець ударив її в голову. У неї був струс мозку. Вона через це тепер боїться всіх чоловіків. Пауза. Забирає руки з каменя, вражено. Ху, ну в неї й проблеми. Жанна якраз і цікава Германові. В. А він виходить тільки на пошуки цікавого? Сміється. Походжає і вибирає туди-сюди. Л. Він і приїхав з такою ціллю. Світ не дає йому відповіді, і він шукає людину, з якою можна порозумітися. В. Навіщо? Л. Тому що він просто у відчаї. Він уже стільки людей побачив, навіть тут. Ті люди, що приїхали сюди, ці самовбивці, вони всі ніякі не самовбивці. Вони пусті для нього. Він ще, правда, не знає, як там Алік. Йостик підозріло життєрадісний. Вони всі разом просто ще не попадають в такт. Я раптом усвідомлюю, що трохи задрімав. Вже близько півночі. Згадав, що збирався піти до Даяна, котрий привітно махав мені рукою. Чи це теж мені наснилося? Зараз біля великого вогнища від Даянової шайки не залишилося і сліду, як і від змісту премудрої бесіди, яку ми з ним у тому сні вели. Здається, щось про природу каміння. Я поборов сонливість і знову почувався готовим до переворотів. Більшість люду повернулися до своїх вогнищ, а ті душі, що залишилися, перебувають у романтично-елігійному настрої. Найвищий час на лірику. Я струшую з обличчя рештки дрімоти і знову налаштовуюся на теперішність. Бард. На зустріч вітру з гір смертники тягнуться до себе в табір млявим ланцюгом. Йостик пропонує лягати спати. У мене відкривається друге дихання. Саме зараз я чуюся в силах сидіти хоч до ранку. Роздмухую попіл і кидаю пару гіляк, хай тліють. Пропоную бажаючим випити кави. Жанна втомлена. Вона готова йти спати. Йостика біля вогню вжалила оса, видно, в траві ховалася, придушив коліном випадково. Короче, Йостик п'є каву, Алік теж вип'є і Лорна вип'є, доведеться Жанні засинати одній. Вона каже, що їй буде страшно і залишається теж.
Комусь треба піти по воду. Певна річ, це випадає робити мені. Загалом лазити вночі до струмка – то найбільші ломи. Не рахуючи, звісно, поклику до випорожнення, теж серед ночі і під час грози. Якщо до цих викликів підійти творчо, можна з невеличкої експедиції зробити захоплюючу одіссею. Але про це іншим разом. Зі сну я не балакучий. Просто вважаю, щоби не полетіти шкереберть у пітьмі. Повертаюся, коли вогонь вже розгорівся, невеличкий, зате яскравий. Переміна планів із негайного байцю у нічне кавування міняє настрій не менш кислий. «Давайте поговоримо», – каже Йовстик. «От ви, Аліко, ви така цікава людина. Ви на нас зовсім не схожі. От чим ви займаєтесь?» Алік криво посміхається. «Я просив на ти, але вже нехай. Я так, я в селі живу, на городі роблю, кролів розводжу. Що, все життя? Вам, тобі десь років 50 є. Що, все-все життя отак на городі? Ну? Ну, кажіть, я ж бачу, що ви щось приховуєте. Ким ви були раніше?» Алік зітхає і знову натягує усміх. «Взагалі ви, Йостику, праві. Як сказано у Біблії, не свідчи ложно. Я екстрасенс». Всі добряче здивовані. Тільки Йостик ніби і здогадувався. «Я знав, щось тут не те. Такий чоловік просто так тут би не опинився». «Та ні. Не треба робити з мене якесь диво. Звичайнісінький собі екстрасенс. Властиво, не просто екстрасенс, а контактер. Тепер просто вже відійшов від цього. З огляду на певні причини. Ви ж не думаєте, що я би просто так приїхав сюди?» «Лорна правильно сказала. Ми тут не просто, даруйте, язиками почесати зібралися. У мене були вагомі причини приїхати сюди. Тому якщо вже почали з мене, то можемо поговорити про те, що дійсно нас усіх цікавить. Зокрема, чого ми тут усі зібралися. Не забуваймо ж, це фестиваль самогубців», – таки вимовив він. «Це дуже серйозно». «Правильно, зубастік», – озивається Лорна. «Давно пора, а то, бля, сидимо, як дюдіки. Може, стидаєтеся говорити, нащо ви сюди приперлися? Що, блядь, тіпа, у всіх усьо в порядку? Що, тіпа, Йостик осмикує Лорну, яка вже заходиться слиною? А ти не смикай, геморойчик, не чіпай мене, ясно? Я вже і так спокійна. Але зубастік тепер має нам всім розказати, хто він за один. Всі мені, блядь, розкажуть, хто вони такі. Всі, я сказала. Більше ніяких хіханьок, по ділу тільки. До речі, то нічого, що я тебе зубастіком називаю? Нічого. Ну так що сидиш, їблом торгуєш? Розказуй». Алік, ніскілічки не шокований тайфуном її прокльонів, потягуючи каву, розпочинає свою історію. «Навіть не знаю, за що братися. Певне, розкажу вам одну байку, як притичину. Принаймні, вона мені чимось цінна. Та й іншим теж є над чим подумати. Раз я цілком випадково опинився на лекції такого собі Валентина Комарова. Він виступав у нас у червоному кутку. Геш, я тоді ще працював на заводі опалювальних систем. Я, знаєте, за освітою інженер. Це вважалося досить пристойною роботою – інженером на заводі. Тим більше займати посаду інженера-конструктора. Ну, то про лекцію. Зібралося людей чимало, понад сотню, майже весь наш цех. Товариш Комаров, скажу вам, ще раніше, у 70-х, написав кілька атеїстичних книжок для дітей старшого шкільного віку. Основна тема його книжок – наукове розвінчання різного роду таємниць та забобонів, які ні-ні, а таки були популярними серед народу. Всілякі там привиди, полтергейсти, інопланетяни.
Кожен аномальний випадок товариш Комаров міг легко пояснити з наукової точки зору. А це, нагадаю, був час, коли в Союзі почали вилазити на поверхню різні екстрасенси, йоги, різноманітні ворожбити. Усі ці диваки були прекрасною мішенню для публічних викриттів. Валентин Комаров – гроза всіх шарлатанів, які думали, що радянський народ можна безкарно дурити. З нашого часу то Комаров трохи нагадує мені екзорциста. Ви знаєте, друзі, хто такі екзорцисти? Ті, що чортів виганяють, каже Лорна. У мене тітка тим займалась. Точно. Комаров виганяв з народних мас тих самих чортів, тільки в профіль. Ну, як в анекдоті про яйце, те саме, тільки в профіль. Ха-ха. Так от. І трапилась на тій лекції певна історія. На адресу московського планетарію, розпочав лектор, надійшов цікавий лист. Його автор повідомляв, що якось у звичайному господарчому магазині він придбав звичайний собі скляний графин. Графин поставили в сервант на полицю, де він і простояв кілька років. Одного разу господаря несподівано розбудив різкий звук, що нагадував вибух. Стривожений той скочив з ліжка і побачив, що і справді стався вибух. Вибухнув графин. На полиці серед розкиданих бокалів і чарок валялися осколки графина. «Що ж сталося?» – з тривогою запитував автор листа. «Чи не чортовиння якесь?» «Признатися?» – признавався лектор. «Випадок, наведений в листі, загнав мене в глухий кут. Досі ніколи мені не доводилося чути, щоб самі собою вибухали графини. Я знав, звичайно, що коли в холодну склянку налити окропу, то склянка може луснути. Але ж, судячи з листа, у графин ніхто нічого не наливав, і взагалі ніхто його не торкався. Він вибухнув сам». Лектор переповів, як він пішов до бібліотеки, переглянув чимало книг з питань технології виготовлення скляних виробів, але відповіді знайти не зміг. Врешті-решт довелося звернутися по допомогу до фахівців скляної промисловості, і пояснення таємничого вибуху було знайдено. З'ясувалося, що причина подібного явища полягає у порушенні технології, вів лектор далі. Коли гарячій скляній масі надано форму, її треба охолодити. І цей процес потрібно здійснювати дуже повільно і поступово. Інакше в склі утвориться внутрішня напруга. Вона невидима, невідчутна і до пори до часу нічим себе не виявляє. Та річ у тому, що будь-яке скло з роками старіє. В ньому розвивається дуже повільний процес кристалізації. І якщо хоча б один кристалик потрапить в зону внутрішньої напруги, скляний виріб розлетиться на друзки. Не встиг лектор закінчити розповідь про розколотий графин, як пролунав глухий удар, а за ним пронизливий дзенькіт, і реальний графин, немов би ілюструючи чи заперечуючи слова лектора, розвалився на друзки. «Я довго не міг збагнути цього трафунку», – каже Алік. «На мене, мов би, щось найшло. Я підходив до знайомих. Не знаю, чи передав я вам той особливий настрій. Розумієте, друзі, для мене це був як невидимий урок. Хтось без слів дав мені відчути, що поруч із нами існує невідоме. Є все-таки речі, про які ми не знаємо. Ви погоджуєтесь?
Дехто, Віка, Лорна кивають. Сам випадок призабувся, а от настрій залишився. Людину завжди вабить усе таємниче. І залишилося якесь бажання скинути з речей цю покрівлю пояснень, ви розумієте? Оголити всі нестиковки таких лекцій. Що вони замовчують, ці лектори? Що вони вже зуміли пояснити? Я взагалі досить мало мав приятелів. Мене взагалі-то вважали трохи дивакуватим. Я й не одружився через те, якось не вмів із жінками поводитися чи як. Завжди спочатку все йшло з ними гладко, а потім щось ставалося, і вони йшли до моїх друзів. І це таке не раз траплялося. Не знаю, не знаю. Якось наступив у мене такий період в житті, що став я наче привид. У колективі до мене змінили ставлення з нейтрального на холодне. Ніхто зі мною не вітався, я був повністю покинутий на самого себе. Це відчуття покинутості досягло вершини, коли мене зі старого перевели в інший кабінет. Такий тісний кабінетик на другому поверсі. Зовсім тісненький, тільки діаграма на стіні і вогнетривка шафа, і бюро. Мені казали, це тимчасово, поки робиться ремонт, а ви ж знаєте, у нас немає нічого постійнішого за тимчасове. Я сидів там із 9 до 5, працював з документацією і навіть на обід не виходив з кабінету, бо зазвичай брав собі з дому щось поїсти. Воно й не дивно, що про мене стали забувати. Мій кабінетик був у кінці коридору, крайні двері наліво. Хто би там лазив? У мене розвинувся специфічний настрій. Така, знаєте, химерна байдужість. Якось я засидівся на роботі, ніяк не міг зосередитись, щоб закінчити квартальний звіт. У коридорі якраз міняли проводку, тож постійно за дверима шум, метушня. Коли я нарешті скінчив писати, в коридорі вже було тихо. Збираю свій портфель, відчиняю двері, а за дверима стіна. Натуральна стіна, свіжо викладена, ще кладка не підсохла. Замурували демони. Ну, я людина інтелігентна, ламати стін не буду. Тим більше нічим, та й робочі цілий день старалися. Покричав, покричав трохи, але нікого вже не було. За вікном у мене росла магнолія. Була весна, і магнолія саме випустила пуплюхи. Гілками вона впиралася просто в підвіконня. Я, недовго думаючи, зліз по дереву на землю. Мого кабінету вікно виходило на пустир поза заводським парканом, так що ніхто навіть не побачив мене. Ви знаєте, був вечір, і було так по-весняному тепло. Сонце вже заходило і світило мені просто в обличчя. Дивно, я раніше не знав про цей пустир. Я завжди після роботи поспішав на автобус, а тут подумав, що раз уже опинився в цьому місці, не зле буде трохи прогулятися, розім'ятися. Повітря пахло такими легкими ароматами, зовсім не тими смородами, що всередині заводу. Я обернувся до магнолії, що врятувала мене. Її різка тінь на сірій, позолоченій призахідним сонцем стіні, вона ніби щось пояснила мені. І так, знаєте, стало мені легко, так добре. Я аж вирішив пробігтися. Я біг назустріч лагідному сонцю і розумів, що в моєму житті закінчився певний період. Період, коли до мене ставилися так холодно, мов би мене не існує. Я відчув, усе буде гаразд, все буде прекрасно, просто по-інакшому і бути не може. Усе стискалося в мені від радості, аж запирало дихання. Я перейшов на ходу, бо бігати, знаєте, не дуже звик,
усе-таки з дитинства сердечник. Отак я йшов, йшов, сонце вже всідалося за горизонт, а чагарник тягнувся все далі. Я насолоджувався думкою, що аж тут повіяв холодний вітерець. У ньому ще відчувався запах зими. Сонце, коли я випірнув із мрій, уже зайшло. І пустир раптово наїжачився на мене. Я роззирнувся і щойно тепер зауважив, що зайшов десь глибоко на болота. Кумкали жабки, але їхні голоси перестали мені ростити радість. Навпаки, чулася в тому кумканні якась ворожість. Жаби були вдома, їм не треба було кудись бігти. А я тут гість. Мені ще до автобуса і ним добиратися. Я спохопився, глянув на годинник. До останнього автобуса залишалося 7 хвилин. Я в темпі почав вибиратися з тієї діри, повертався назад тим самим маршрутом, спершу прямо, потім направо, оминаючи деревця. Пустище поросло невисокими чагарями, чи то глодом, чи то бузиною, але ж кущі все одно були вищі за мене і ховали від очей 4-поверхові заводські мури, широкі труби. Доводилося поспіхом лавірувати. Отже ж не в дахах. Забрів у хащі. Я був такий сердитий на цей пустир, аж пінився. Стрімко насувалися сутінки. Навесні, самі знаєте, темінь рання і сліпа. І коли вона наскочила, я вже не намагався вибирати стежку. Я панічно ломився навмання, мріючи тільки, щоб автобус, як воно бувало, затримався. Страшно кидає Йостик, поки Алік зволожує горло кавою. А вже ж страшно, беручи до уваги той факт, що я таки заблукав. Алік усміхається. Мені вистачило приблизно 40 хвилин блуканини в темряві, щоб я почав волати по допомогу. Але, звісно, це не мало сенсу. Безлюдне місце, розумієте? Я збагнув, що надто глибоко зайшов у це пустище. Завод і так стояв на краю міста, а далі самі чагарі та болота. Ноги в мене промокли, я подер собі куртку, ще й щоку подряпав, добре, хоч очі окулярами були захищені. Так, знаєте, гілка цьвохнула, міг і без ока лишитися. Ви не знаєте, яке це відчуття – заблукати поруч із домівкою, рідним заводом. Треба було йти на світло міста, радить Йостик. Місто ж повинно давати заграву. Я не бачив заграви. Я взагалі був, мов, сліпий, тільки злився на себе. Почався дощ, такий противний дощик, від якого я наскрізь промок. Біля мене тріснула гілка, я почав плакати, благав не чіпати мене. Стільки нового про себе довідався. А це, певне, всього-то якась пташка була, ну, може, пес який. А я так плакав. Потім люди розказували мені, що в цих болотах можна було не тільки мешта загубити, можна було самому бовкнутися. А, забув сказати, болото засмоктало мені мешта. Це був перший день тієї весни, що видався достатньо сухим. І зранку я вирішив узути мешти. Це ж треба так. Десь біля другої ночі я здався. Просто сів під деревцем, закутався у куртку і спробував задрімати. Споримо, втручається Лорна, споримо, ти заночував під своєю магнолією. Алік криво посміхається.
Ні, не під нею. Але досить близько, щоб зрозуміти про цей світ кілька важливих речей. На світанку я легко вийшов на дорогу, і там мене підібрав автобус. Я багато про що думав, поки ним їхав. За вікном падав дощ, шибав по шибах, а я за ніч добре дізнався, як це, коли дощ січе просто по